Тобто не небагато. Я б не сказала, що небагато. Можливо, кожен голос, це раз. А два, це те, що українці за кордоном мають також відчувати свою відповідальність за те, що відбувається в їх власній країні. На жаль, у нас сила ціла низки суб'єктивних і об'єктивних причин завжди голосує набагато менше за кордоном, ніж навіть в процентному відношенні, ніж вдома. Я дуже щиро сподіваюся, що зі схваленням нового виборчого кодексу ця кількість різко збільшиться. Ми давно вже говоримо про голосування поштою, про електронне голосування. Може не так, швидко це буде, але я надіюся, що це все-таки наступить. І тоді у нас буде не 5-7% голосувати за кордоном, а хоча б половина від тієї кількості, яка голосує в Україні.